читання, як показують дослідження, крім того, що є джерелом знань та розвагою, розширює словниковий запас, покращує пам'ять та концентрацію, розвиває аналітичні здібності, покращує здоров'я та знижує стрес. Аби дізнатися, чи читають мукачівці, провели опитування на вулицях міста. Читаю. Газети читаю, журнали читаю, книжки не читаю. Раніше ми читали книги, а зараз бачу тоді інтернети і... Мабуть, діти зараз не читають книги, хоча б треба, щоб читали, бо я маю на увазі, що у інтернеті тільки, ну, це інтернет. Мені цікаво читати книжки, інтересніше подивитися фільм, якийсь, навіть відео, урок, ну, про що, ну, розказують про ту книжку, щось ще таке. Чесно, пусть я вже не вичу. Очі не дозволяють, в молодості читав багато. Рідко читав, бо ніколи читати книжки. Завжди робота. Я роблю Держкомзем. Я не читаю, я читаю стільки законів. Виявляється, сучасна молодь зараз не читає. Пенсіонери вже не читають, підводить зір. А люди середнього віку раніше полюбляли провести час з книжкою, але зараз часу не мають, багато роботи. Незначна частка, а це 10% опитаних, яка знаходить можливість почерпнути щось нове у літературі, мають свої вподобання на рахунок авторів та жанрів. Детективи, історичні. Ну і якісь життєві, про життя. Якщо брати нешкільні, то я цікавлюся книжками, я особливо Леонід Сапожніков досить сильно. Мене більше такі якісь технічні, які розповідають про, ну, про склад певних механізмів. Раніше історичні читав, любив. У мене дуже велика бібліотека, я скуповувала книжки Моріса Дрюона. Ну, якось до сучасної нашої України. От недавно купляла класику. Достоєвський, там Пушкін, Єсенін. Переважно сучасна проза або гумор, так як я то люблю. Зараз купила, до речі, в перший раз купила книжки, тому що принципіально не купую, бо рахую, що там орнотрас, то можна скачати безплатно. Купила всі книги Працкевича. Дочинець популярна, фамілія чула. Так, сценар закарпатський, мукачівський. Мирослав Дочинець – прозаїк, філософ. Його книжки у топ-рейтингу книгарень не тільки України, а й за кордоном. Автор має багато нагород, у тому числі Шевченківську премію. Є надих, який йде від земних таких справ, і є надих, який йде від якихось вищих, таких, знаєте, вищих сфер. Це і природа надзвичайно. Природа, ну, я пишу в природі, я працюю в природі, я... Кожен день намагаюся якось, ну, долучитися і собі природу ту знайти і відтворювати. Надихає музика, розмови, надихає сім'я, родина, це безумовно. Коли це є і хобі твоєм, і роботою, і задоволенням, і якимось смислом, і якоюсь такою радістю, тобто це тоді воно виходить. Від новели до роману. Мирослав Дочинець пише у різних жанрах. Його твори, яких понад 20, екранізують, перекладають різними мовами, навіть японською. В одній книзі, як у Воронячому гнізді, знаєте, всього там набрано, всього стягнуто світу найважливішого, і тоді воно як оркестр, тоді воно як якась така, знаєте, ну, дуже такий калейдоскоп, спектр. Якщо він гармонійно, якщо він мудро, якщо він чесно створений, він починає передавати картину світу. Важливе місце у творчості нашого земляка, який народився у Хусті, але проживає з родиною в Мукачеві, займає рідне місто. Внутрішньої сутності я відчув це місто. Це місто, не дарма його євреї називали другим Єрусалимом колись, маленьким Єрусалимом, і містом праведників, і містом, ну, не дарма тут всі були духовні центри. Місто унікальне, місто великої енергетики. Угорці колись назвали тут початок своєї батьківщини звідси. Тут вони на нашому замку тоді ще не було, був пагорб. Вони, як кажуть, богам своїм поклали перші жертви своїм богам, бо він їх привів. Вони їх привели на свою нову батьківщину. З Мукачева почалася вона. Тобто рай, маленький рай вони побачили тут після свого переходу. Це наш рай, наш із вами. І Мукачево треба відчувати на рівні енергії, поєднання культур, поєднання релігій, поєднання якихось мов, поєднання традицій, якоїсь загадковості такої, воно справді
живить. Воно справді мені відкрило дуже багато. Це як кристал Закарпаття. Кристал від Карпатського краю. Пише Мирослав Дочинець українською, але з домішками діалектизму, архаїзмами, часткою закарпатської душі, надаючи своїм творам специфічного аромату. Наразі автор працює над новою книгою про Григорія Сковороду.